тишу недільного київського ранку несподівано розриває потужний вибух. Вщент зруйновані 5 поверхів багатоквартирного будинку у спальному районі столиці. Вирвані стіни, вивалені шибки, розкидані просто на траві речі і меблі, а під завалами – люди. За кілька хвилин прибувають рятувальники. Загалом 457 людей та 67 одиниць техніки. На цю хвилину загиблих троє. Зараз всі мешканці і цього будинку, і будинків, які знаходяться поряд, відселені. Постраждалих тимчасово евакуювали до інтернату. Будинок знаходиться, ми бачимо, конструктив будинку дуже пошкоджений, з великою вірогідністю. З великою вірогідністю зараз вже експерти будівництва кажуть, що будуть придати експлуатації. Будемо зараз розглядати можливість, яким чином швидко зможемо розібрати для того, щоб він не створював небезпеку для будинків, які знаходяться поруч. Ситуація на особистому контролі у президента. Уряд детально вивчить причину вибуху та зробить усе можливе, щоб допомогти людям, що постраждали. З цього питання тримаємо зв'язок з міським головою Києва Віталієм Кличком та Офісом президента. Попередніх версій дві – вибухівка або побутовий газ. Втім, наші експерти додають іще одну – застарілий житловий фонд та розкрадання грошей на модернізацію житла. Зараз, щоб ви знали, кожна адміністрація міста Києва списує мільярд на утримання ЖКГ. Де ці гроші? Де 10 мільярдів на рік? Куди? Де? Покажіть мені їх. Лише у минулому році місто виділило 10 мільйонів гривень на ремонт житлового фонду, а в цьому – 30. Проте, чи пішли ці кошти за призначенням – питання відкрите. Наразі невідомо. ЖЕКів нема, управляючі компанії відпишуться, що це не їхня компетенція. Райдержадміністрації за це не відповідають, вони просто списують гроші на капітальний ремонт і будівництво. Мер Кличко в Києві ні за що не відповідає, до нього даремно писати. Круг замкнувся. Приватизація житла у 90-х роках призвела до того, що держава втратила здатність управляти житловою політикою через публічний житловий фонд. Держава скидає всю цю проблему на муніципалітети, муніципалітети скидають на людей і їм кажуть, це ваш будинок, що хочете, то робите, він приватна власність і ми ні за що не відповідаємо. На практиці це означає, усі проблеми з вашою приватною власністю доведеться вирішувати вам самому. Фактично, звертатись постраждалим мешканцям будинку на столичних Позняках немає до кого. Юридично? Вибачте, я вам хочу сказати правду, ні до кого. От юридично, якщо брати нинішні нормативні документи, вам міський голова або його там заступник відповість. Шановні друзі, згідно з законом 417, цей будинок є вашою спільною сумісною власністю, тому ні держава, ні орган місцевого самоврядування нічого вам не зобов'язані, грошей немає, нічого немає, денег нет, но вийдет жить. Проте будемо сподіватися, що цього разу держава таки знайде, як допомогти постраждалим і не залишитись осторонь. Ну а далі корупційний скандал в орбіті Юлії Тимошенко. Голова Обухівської райради та член партії БЮТ Лариса Ільєнко отримала підозру у вчиненні злочину від правоохоронців. У Київській області Ільєнко знають як піщану королеву та підозрюють у десятках корупційних схем. Вона, звісно, все спростовує, але пояснити, звідки в неї 1 мільйон доларів готівкою, не може. Розберемо і мільйон, і підозру. Білий мерседес під'їжджає під Обухівський райвідділ поліції. У салоні дві блондинки. Одна із них ховається за темними окулярами та маскою. Але її видає притаманна їй зухвалість і гострий язик. Опять журналісти-афіристи? Це, без перебільшення, одіозна. У мене робочий день закінчився, ідіть ви на... Лариса Ільєнко. Голова Обухівської районної ради. Можете показати, ще яка у мене прокладка в трусах? За ці грубощі Лариса Ільєнко уже визнана судом хуліганкою.
Визнати винною Гінка Ларису Олександрівну у вчиненні правопорушення, передбаченому статтею 173 КОАП, та накласти на неї стягнення. А сьогодні вона прийшла по нову підозру. До вас? Дякую. За нашими даними, Лариса Ільєнко незаконно звільнила людину з особистих мотивів, чим грубо порушила закон про працю. Це вже моє особисте питання. Мова про керуючу справами виконавчого апарату Обухівської районної ради Тетяну Іваху, яку Ільєнко буцімто звільнила в знак особистої помсти. А яка різниця? Ну, цікаво. Це складно повірити, але Ільєнко так недолюблює Іваху, що навіть не виплачує їй заборгованість по зарплаті, незважаючи на рішення суду. Стягнути з Обухівської районної ради Київської області на користь Івахи Тетяни Анатоліївни середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з 15 жовтня 2019-го. Ми ж після шквалу образ... Опять журналісти-афірісти? Намагаємось дізнатись причину таких дій з ухвалою чиновниці. Чому його не виконують? Але Ільєнко не зупиняється і переходить на ти. Що ти писав? Що сказав? Я не отримую відповідь. Офіціальне звернення, і я відповім на всі наші запитання. Слухай, а чому я роблю згідно чинного законодавства? Ну а потім ховається за своєю адвокатесою. Оціночна категорія літературна. Ну, ви людину звільнили, виходить, сьогодні ви отримали підлогу. Ми взагалі через не що? Розуміємо, про що ви кажете. Звідки така наглість? Що ти писав? Ми неодноразово публікували розслідування про Ларису Ільєнко. Показували, що вона начебто залякувала людей. Лариса Ільєнко особисто обіцяла ті гроші за те, що людина мене підірве у моїй машині. Показували її розкішний стиль життя. Мені дуже захотілося кави. От я заїхала зі своїм кумом попити кави. Та елітне майно, походження якого складно пояснити. У мене не тільки Audi є. Тим не менше, попри це все і свою скандальну поведінку, Ільєнко досі на посаді. Тож ми будемо пильно слідкувати, щоб ця чиновниця належно отримала покарання за свої незаконні дії. Роботу журналіста, напевно, не можна назвати надскладною. Є безліч професій набагато складніших, але назвати її найнебезпечнішою можна без перебільшень. Щодня в світі стаються напади на працівників ЗМІ, а кількість вбитих журналістів щороку лише зростає. Особливо це помітно там, де ЗМІ не згодні із діями влади та створюють місцевим елітам певні проблеми. Як влада в світі воює проти незалежних ЗМІ, розкажемо далі в сюжеті. Свобода слова, яка стає несвободною, коли цензура і залякування перестають бути дієвими. Не зіпай його! Про те, як резонансні розслідування обертаються проти їхніх авторів. І на які кроки готові піти наділені владою, аби назавжди закрити рота неугодному журналісту. До нас тут підійшли оперуповноважені в складі групи з 4 людей. Це російський кореспондент опозиційного телеканалу «Дождь» Антон Баєв. Після виходу його матеріалу в ефір вночі до редакції прибули поліцейські. Без зайвих пояснень хотіли, аби журналіст проїхав разом з ними. Адвокат телеканалу силовиків зупинив. У відділ проїдемо всі разом. На якій підставі? Розслідування Антона Баєва разом з колегою спричинило справжній вибух в інформаційному просторі РФ. Мова йде про масову реєстрацію пенсіонерів без їхнього відома на онлайн-голосування за скандальні поправки до Конституції. Тож здогадатися, кому невигідно розголос такої інформації, звісно, неважко. У Кремлі розслідування журналістів вже назвали повною нісенітницею. Тим часом журналіста вже викликав Центр по боротьбі з екстремізмом. За офіційною версією, буцімто для надання свідчень.
Та як показує багаторічна практика, журналістські розслідування проти топ-посадовців та верхівки влади – це як ходити по лезу бритви. Коли психологічний тиск на автора не дає належного ефекту, нагорі вдаються до радикальних рішень. Не штовхайтеся! Що ви робите? Ось моє посвідчення. Я журналіст. У день народження Путіна 14 років тому у власному будинку було застрелено всесвітньо відому журналістку Анну Політковську. У певних колах її смерть називають «подарунок Путіну». Непідкупна Політковська була відома своєю критикою на адресу Рамзана Кадирова та Володимира Путіна. Під час Другої чеченської війни писала про злочини російської армії, чеченських бойовиків та місцевої проросійської адміністрації. На запитання журналістів, хто вбив Політковську під час прес-конференції у Лондоні, нині покійний екс-полковник ФСБ Олександр Литвиненко прямо назвав ім'я замовника. Аню вбив пан Путін, президент Російської Федерації. Вона мені казала, що їй погрожував Путін. Він передавав їй загрози через Ірину Хакамаду, тому що Аня з нею товаришувала, а Хакамада бувала у Кремлі. В Україні ситуація зі свободою слова трохи краще. Проте, як виявилося, обшуки можуть статися і у рідних стінах. Редакція секретних матеріалів – яскравий приклад тому. На початку року слідчі СБУ влаштували обшуки в офісі та в домівках деяких журналістів. Обшуки на 1+1 медіа. Слідчі Служби безпеки України обшукали редакцію програми «Секретні матеріали». Зокрема, вилучили комп'ютерну техніку. Журналісти припускають, що це пов'язано з їхньою діяльністю, адже департамент журналістських розслідувань займається викриттям незаконних дій чиновників. Журналіста програми Євгена Куксіна звинуватили в тому, буцімто він загадковим чином проник до кабінету тодішнього прем'єр-міністра Олексія Гончарука і підклав записуючий пристрій перед початком закритого засідання уряду. А потім запис, на якому Гончарук разом з іншими високопосадовцями зізнаються в тому, що нічого не тямлять в економіці, журналіст оприлюднив у мережі. На щастя, далі безглуздих звинувачень діло не дійшло. Жодних незручних тем та критики на адресу можновладців. Не Олеже, вам все одно це кнопкодали. Я бачу, як ви кнопкодавали. До мене, що в нахуй пішов бігом. Чому ви так? Саме цього намагаються досягти чиновники при будь-якій владі. Заради високого посту та можливості накопичувати статки незаконним шляхом, життя журналіста для них нічого не варте. Торік у Черкасах помер журналіст Вадим Комаров. Його резонансні розслідування про корупцію викривали місцевих чиновників. Остання справа – чергова гучна махінація посадовців. Запитують, що ти не чому ти не запустив матеріал. Каже, я ще трішечки допрацюю, я хочу додати ще свій супердоказ. Свій супердоказ журналіст так і не встиг отримати. Злощасного дня, коли Комаров мав зустрітися з інсайдером із поліції, на нього напали невідомі у центрі міста. Журналіста госпіталізували у тяжкому стані. Пізніше Вадим Комаров впав у кому, з якої так і не вийшов. Попри те, що поліція перекваліфікувала справу на умисне вбивство, вона досі залишається нерозкритою. За останні роки хвиля замовних вбивств журналістів прокотилася і країнами Європейського Союзу. Понівечене тіло болгарської журналістки Вікторії Марінової знайшли у парку міста Русе. Вона також боролася проти корупції. Чудовищна корупція. Остання тема, над якою працювала журналістка – розкрадання коштів з фондів Євросоюзу. Згідно з матеріалами її розслідування, до махінацій причетне найвище керівництво держави. 2017-го на Мальті в автомобілі підірвали розслідувальницю Каруан Галісію. Журналістка теж розкривала корупційні злочини через панамські офшори, в яких звинувачувала прем'єр-міністра та його дружину. Незадовго до смерті журналістка зверталася до поліції, повідомивши, що їй погрожують убивством. Утім, Галісію ніхто не захистив. Також світ сколихнула новина про подвійне вбивство журналіста у Словаччині. Яна Куцяка разом з нареченою застрелили прямо у будинку. Журналіст розслідував зв'язки між урядовцями Словаччини та синдикатом італійської мафії. Це перше вбивство журналіста з часів незалежної Словаччини, через яке в країні почалися наймасовіші протести з часів повалення комуністичного режиму. І як результат? Посади втратили міністр внутрішніх справ та голова поліції. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо був змушений подати у відставку.
Певно, найжорстокішим замовним вбивством журналіста можна назвати смерть Джамаля Хашогі. Відомий своєю критикою на адресу правителя Саудівської Аравії, Джамаль Хашогі зник після того, як восени 2018-го увійшов до консульства Саудівської Аравії у Стамбулі. За декілька годин до цього до Туреччини прилетіло два літаки з саудівськими агентами. Спочатку Королівство Саудівська Аравія заявляло, що Хашогі з будівлі консульства вийшов живим. Утім, офіційна заява Туреччини просто шокувала суспільство. Джамаля Хашогі задушили у консульстві, а потім його тіло розчленували і знищили, відповідно до заздалегідь підготовленого плану. Після такої заяви та наведених доказів турецьким слідством, Саудівська Аравія була вимушена визнати факт вбивства Хашогі до смертної кари. Суд засудив 5 людей. Ще 3 відбуватимуть покарання у тюрмі. Але причетність королівської родини до замовлення вбивств Саудівській Аравії заперечують. Тим часом міжнародні експерти та критики вважають, що таке вбивство агенти могли вчинити лише з дозволу наслідного принца Мухаммеда бін Салмана. У мене не залишилось жодних сумнівів в тому, що принц віддав наказ на вбивство. Слідкував за актом вбивства і повністю володів інформацією, як це відбувалося. І все це він спланував. Безкарність породжує насилля проти журналістів по всьому світу. Торік організація «Комітет захисту журналістів» оприлюднила дослідження під назвою «Безкарне вбивство». Занепокоєння викликало те, що в регіонах, які вважалися безпечними для роботи журналістів, стали фіксувати насильство по відношенню до ЗМІ, а винних не притягнуто до відповідальності. Разом з тим, Міжнародна федерація журналістів закликала до боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів в Україні та відзначила, що досі жодне вбивство журналіста в Україні не розслідуване в повному обсязі. Ми, як завжди, говоримо про головне і важливе. І однією з тем, яку варто обговорити, це сплеск хворих на коронавірус як в Україні, так і світі. Всі чекали літа, мовляв, ультрафіолет вб'є COVID-19. Але вийшло навпаки. Вірус не відступив, але сидіти вдома на карантині людям вже набридло. Рекорд у майже 1000 хворих на добу минулого тижня на фоні працюючих дискотек та ресторанів під прицілом наших журналістів. Станом на ранок 22 червня в Україні лабораторно підтверджено 37 241 випадок захворювання на коронавірус. За останню добу було зафіксовано 681 новий випадок. Показник кількості нових випадків за останні 7 днів перевищений в декілька разів у Львівській, Рівненській, Волинській, Чернівецькій та Львівській областях. У останній – новий антирекорд. За минулу добу зі 736 зроблених тестів інфекцію підтвердили у 200 осіб. Це просто наша внутрішня циркуляція його, адже відомо, що поки не перехворіє 70% населення, ця інфекція буде в нас вирувати і є загроза того, що буде знову спалах. Однією з умов послаблення карантину була наявність достатньої кількості ліжок в інфекційних лікарнях країни. Різке збільшення хворих на Закарпатті вже призвело до того, що реанімації опорних лікарень переповнені. Місця для нових хворих можуть закінчитися в будь-який момент. Показник перезавантаженості лікарняних ліжок там складає 51%. А голова Київської облдержадміністрації Василь Володін заявив, що показник у Київській області наблизився до критичного. До посилення карантинних заходів залишилося дібрати всього 0,03%. В Україні спостерігається загрозлива тенденція до збільшення захворюваності на COVID-19. Якщо вона зберігатиметься надалі, а чинні протиепідемічні заходи не дадуть очікуваного ефекту, влада муситиме знову звертатися до жорсткого карантину. Зважаючи на завантаженість лікарняних ліжок та коефіцієнту виявлення нових випадків коронавірусу, місцева влада тепер може обмежити проведення спортивних, культурних, релігійних та інших масових заходів, діяльність установ, що надають послуги з розміщення, роботу метрополітену, перевезення пасажирів у всіх видах сполучення, відвідування закладів дошкільної освіти, обмежити роботу культурних установ, фітнес-центрів і спортзалів. Потрібно справді повернути необхідну протиепідемічну інфраструктуру для того, щоб
нам ізолювати лише тих людей, які є носіями вірусу. Незважаючи на рекордну статистику, нічне життя вирує. Мобільні групи контролю за дотриманням карантину провели перевірки у 27 розважальних закладах. За результатами рейду, 17 з них притягнуті до адміністративної відповідальності. Серед них і цей нічний клуб столиці. Довжелезна черга на вхід. Всередину відвідувачі вже не вміщаються. Всі без масок та без дотримання дистанції. Але окрім того, що людей потішила спецформа, інших реакцій не відбулося. В Україні, як і всюди у світі, найбільша смертність серед літніх людей. 56% загиблих у віці 65+. 41% стали жертвами у віці від 40 до 64 років. Але й молоді не варто думати, що для них COVID-19 – це легка застуда. Майже 3,5% від усіх жертв померли від COVID-19, і їім було від 18 до 39 років. Чоловіки ризикують більше. Серед загиблих їх по Україні 54%. Зважаючи на те, що жінок в Україні майже на 4% більше, це досить серйозний нахил. Отже, якщо кожен із нас буде нехтувати правилами безпеки, Україна може повернутися до жорсткого карантину. Але чи витримає бізнес такий удар вдруге? Вирішувати самим представникам бізнесу, що не дотримуються правил безпеки. І нам з вами, що почали жити надто безтурботно для часів світової пандемії.